У боях на сході країни загинув український військовий. Ще одного поранено. Це оперативні дані штабу АТО. Окупанти обстрілювали позиції бійців 30 разів. Напередодні ввечері вони активізувалися в районі Авдіївки, били з мінометів та гранатометів. На Луганщині та на півдні Донеччини ворог вів вогонь зі стрілецької зброї. Про ситуацію на передовій Ірина Баглай. Це автоматичний пулемет. Дальність? Дальність 3-400. В основному 200-300 метрів. Це основна зброя оборонців на нульовому рубежі Авдіївської промзони. Це наша красавиця, от це то наша опора і надія. Нормально. Віталій вправно прилаштовує 20-кілограмовий кулемет на плече і займає позицію оборони. Віднедавна щоранку ворог тут прокидається під гімн України, з ним і засинає. Наші бійці у повній бойовій готовності, уже навчені на український гімн, бойовики відповідатимуть кулями і гранатами. Починається стрілкотня, РПГ та після гімна мінімум прилітають по-любому. Мені подобається, що поки ми ще не привчилися. А зараз вони просто побачили, що журналісти прийшли. Відкрити вогонь цього разу російським найманцям завадив і безпілотник. Це, як сказати, гарант нашої тишини. В першу чергу, любой безпілотник АБСЄ, ООН. Усупереч неадекватній реакції противника, відмовлятися від свого задуму гімном та українськими піснями виховувати у бойовиків любов до України наші військові не збираються. Упевнені, результати вже є. Скоро руку к серцю будуть приважувати, це по-любому. Ми їх скоро вже привучимо. Я вже підозрюваю, що вони вже про себе, вже їм кричить «Слава Україні», вони героям «Слава» вже, ну, подумки думають вже. А поки ж щовечора нашим солдатам доводиться відбивати ворожі атаки. Тут вони більш активні. Ну, кожен день вони працюють. От-от, вон вони їхні окопи, от сюди, от вони, бачите? Тоже стрілкотня з РПГ. Вон дому хорошо видно. Гріються. Напередодні українські позиції бойовики щільно накрили з важкого озброєння. Сразу стрілково виїхала їхня БМП, отработала тридцатки по нашим парням. А потім почали бити міномети сразу. Поки міномети били, він разом з ними працював. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер із Донецької області.